були спочатку хлопчики, і розхристані, і кирпаті, непосиди властовинні. Та як хмарами зловісними украй наш ворог лютий сунувся. Пригадали наші хлопчики літ птахів над синім озером, руки матері натруджені, все, що зветься батьківщиною. Вітром, хлібом, вічним полум'ям, днем прийдешнім стали хлопчики, і розхристані, і кирпаті, непосиди властовинні. В Олександра було непросте дитинство, він рано залишився без батька. Але мати зустріла гідну людину, колишнього воїна-афганця. У нас був такий розговор один раз. Він сказав, не той отець, який зачав, а той отець, який виросте. Це його слово. Саша був мені як сином. Йому було тоді 4 роки. Он был такой шустрый, он все, надо ему узнать, надо, покуда вас своими руками не потрогает, это не он. Он куда хочешь, залезет, что хочешь. Ну такой шустрый был парень, но никогда никого вот на улице никогда не давал, чтобы повода, чтобы его обидели. Он всегда стоял за себя и защищал других. И девочек, помню такой случай, там парень, ну, они маленькие же были еще, ударил девчонку, это самое, а Саша был меньше. Он подходит и говорит, ты чего больше бьешь меньшего? Я сейчас как дам тебе. А увлечение было его самое больше, это была рыбалка. Он на какую бы речку, озеро не пошел, без рыбы он оттуда не придет. У него какая-то такая вот, ну, есть такие люди, которые умеют этим заниматься. Он сидит, ловит рыбу, возле него забрасывает удочки, это самое. Техник клюет, в него клюет. В футбол, в теннис он играл отменно, занимался таким. И дома у него был и ракетки, и сетка, они ходили, это самое, у нас на площадке стоял теннисный стол, они ходили там, и он там тоже принимал большое участие. Спортивный, працевитый юнак вправно опанував нелегку профессию танкиста. Срочную службу служил он в Десне, получил звание младший сержант, и его перебросили в Гончаровск. В Гончаровск он дослуживал уже до конца службы, дослужился до старшего сержанта. Такі фахівці були гостро потрібні у найтяжчих боях з окупантами, зокрема навколо Луганська. Ворог там навіснів. Була задача деблокувати Луганський аеропорт. Нам видали місця, куди ми повинні виїхати. Я там був 3 ночі і 2 дні. Тобто я там багато чого особо не розкажу. Виїхали на свою точку. У нас, мабуть, 6-й пункт був. Ми там окопались, піхота окапала ще. Екіпаж Сані Шика був метрів десь за 500 від нас. Там з 3-го батальйону за нами. Ну, всі стали в зеленку, щоб, ну, більш-менш так і нам було видно, і щоб нас не видно було. Приїхав комбат, я спрашую, де що, куди як, де мій сектор вогню. Каже, треба ще одну позицію викопати. Все було майже тихо. Надвечір почалось по нам пристрілюватись. Так пройшов слушок, що може бути якась штука. Я ж давай на телефон. Мій механік, ще пару хлопців були там разом возі танчика Сані Шика. Стріляю, вже щось добре, так близько влучає. Я оце підбіг там, скільки зміг. Кажу, що Дімон, поїхали, може, зараз буде веселуха.
Потім нам прийшов приказ відступати. І ми знялися з тих позицій і почали від'їжджати. Ну, хто з боями, хто без, там у кого як вийшло. Тому що нам розказували, що перших три пункти там вони не встигли навіть окупатися, їх зразу прийняли. Ну, якраз за ту операцію, не знаю, скільки у нас загиблих було, було багато ранених. Перед відправкою на схід туди, він приїжджав. Отпросился у командира, приезжал домой. Мало еще там афишировало, что там полнейшая война идет. И грады, и... Но он сказал, что мы вернемся оттуда. Ну, я ему тоже настанови трохи давал, чтобы окапывался, и окапывались, как положено, потому что это не шутки. Я ему говорил, самое первое дело, земля родная всегда спасет. Окапывайтесь и будете живы. Я ему тогда по телефону еще говорил, говорю, почему не окапывать? А потому что, говорит, тут земля такая, что не вдолбешь. Уже вночи принято было командование решение выходить из аэропорта. Там я так зрозумів, що була вже, чи нас мало було, чи не знаю. Ну, в общем, нас вже перекинули на іншу операцію. Перерізати дорогу в Луганський, мабуть, Алчевський, ще кілька дорог. І це ми намагалися двома колонами виїхати. Першу колону вона розтягнулася, і вийшло майже як дві колони виїхала. Там теж з боями виїхали. Про втрати я не знаю. Ми поїхали вранці, всі переночекали, що там ще хтось залишився. Ну і ми вже потім з екіпажем Санішика зайняли дорогу неподалік від аеропорту. Воно слышно по телефону було, як в окопі сидять, через них перелітають снаряди. Я говорю, що обстрілюють? Так, говорить, це наша артилерія робить. І всі парами перестрілки. Я с ним разговаривал по телефону 2 числа, по-моему, считай, за 2 дня до его гибели. Он говорит, механик приедет, должен приехать механик с отпуска, и я еду в отпуск. Ну, а потом уже мне сообщили, что... Все уже сталось на початку осени, ну, в вересні. Наша колона від'їжджала в сторону населеного пункту, ой, не населеного пункту, а нашого постійного пункту дислокації. І він ще тоді, за 2 дні казав, що щось йому, матір покійна приснилась, щось не то буде, тривожний, настрій у нього був. Ми від'їжджали, і оце ми один день переночували, на другий, виходить, перед нами спалили Побєду або Побєдне, там десь склад загорівся. Потім вже нас. Спочатку на дорозі блокпост, потім в селище там, де стояли, не пам'ятаю, чи 24-та, чи якась бригада, теж наші ЗСУшники. А потім вже гору. Я в той час знаходився в танку, намагався кудись притулитись, поспати. Тут люк відкриваю, чую воздух, воздух, я теж крикнув воздух, закриваю люк. Там розриви по броні, осколки розлітаються, наче стихло. Беру фонарик, кричу «Діма, Діма!» Механік водій. Тут тишина, кругом дим, щось десь горить, хтось десь кричить. Там щось таке незрозуміле, картина була. Пам'ятаю, що підбігаю до танчика, там, де всі спали разом. І Дімка кричить, що «Медика, медика! Якого там медика нарисуєш?» Підбігаю, фонариком свічу, бачу Саня Шик в пилюці. Вони його піднімають, з обличчя кров тече.
сказали смерч. Я там не дивився, хто в нас летить. Лежали під танком, ну як ще дні були вечері теплі, більш-менш. І, можна сказати, ну, Саня собою закрив двоїх-троїх. Загинув, рятуючи побратимів. Героїзм і почуття обов'язку Олександра Шика незаперечні. А я і так знав, що тяжела обстановка, йдуть бої. І вони воюють, як положено. Він переживав, звісно, переживав, тому що, коли вони відступали, говорив, що це саме, ми здаємо свою землю. Значить, у нього відповідальність була за це. Я б не сказав, що він ура-патріот чи ще якийсь там, не знаю. Ну, нормальна людина, всі як всі. Нормальна жива людина, він розумів, що щось потрібно міняти, щось в країні відбувається, що треба прийняти участь. Оці прості слова бойового товариша вкотре нагадують нам, що патріотизм – це насамперед важка і жертовна праця, мірилом якої є навіть не заслужені нагороди, а майбутнє України.